Вітаю в ефірі телевізійний випуск новин BBC News Україна. У студії Анастасія Грібанова. І ось про що поговоримо сьогодні. Загибель ватажка сепаратистів у Донецьку. Хто може стояти за вбивством Захарченка? І як це позначиться на мінському процесі? Чи отримає Україна автокефалію? Ми розкажемо про результати зустрічі патріархів Варфоломія та Кирила. І розповімо про дуже дружні автомобілі з очима. Кажуть, це допомагає завоювати довіру клієнтів. Ватажка самопроголошеної ДНР Олександра Захарченка вбили у Донецьку. Від отриманих поранень він помер у лікарні. Вибух, під час якого поранили Захарченка, пролунав у центрі міста на бульварі Пушкіна. Це сталося у кафе під назвою «Сепар». Ось він на цій мапі. А ось як цей заклад виглядає на Google Maps. Повідомляється, що під час вибуху постраждали ще кілька людей. Серед них і Олександр Тимофєєв, так званий міністр податків та доходів ДНР. Про обставини інциденту поговоримо із нашим кореспондентом у Києві Георгієм Ерманом. Георгій, вітаю тебе. То розкажи, будь ласка, які версії вбивства Захарченка існують у так званій ДНР та в Україні? Отже, в Україні зараз висуваються дві провідні версії вбивства Олександра Захарченка. Перша, про яку заявила речниця Служби безпеки України Олена Гітлянська, це результат міжособних війн, які йдуть між ватажками сепаратистів за контроль над цією територією. А друга версія, яку озвучують чимало українських політиків та експертів, це ліквідація Олександра Захарченка, здійснена Федеральною службою безпеки Росії з метою пришвидшення переговорного процесу щодо повернення Донбасу до складу України. І це робиться для того, щоб начебто прибрати людину, яка може дратувати українців через її реноме, через її минуле під час цього переговорного процесу. Зокрема, Роман Безсмертний, один з перемовників України в мінському перемовному процесі у 2015-2016 роках, заявив, що безпосередньо це вбивство означає, що ФСБ повністю контролює ситуацію на цій території і буде розвивати ситуацію на цій території, як вважає за потрібне. І також безпосередньо наслідком цього вбивства є заява Володимира Путіна, який назвав це вбивство підлим злочином, і він звинувачує в цьому вбивстві безпосередньо людей у владі України, які не хочуть миру на цій території, які блокують мирний процес. Приблизно таку ж заяву озвучив один із лідерів сепаратистів Денис Пушилін, який каже, поклав відповідальність за вбивство Олександра Захарченка на українську владу і пообіцяв помститися за це. І щодо наслідків, які може мати ця подія у Донецьку, безпосередньо Роман Безсмертний, який брав участь у мінських переговорах, заявив, що все буде залежати від волі Кремля. Якщо йому буде вигідно загострення ситуації внаслідок цієї події, ця ситуація буде загострюватися. Але він попередив, що скоріше за все просто буде призначений новий керівник, і ця подія не вплине на переговорний процес. Дякую, Георгію. Це був Георгій Ерман. Надання Українській церкві автокефалії стало головним питанням на зустрічі Вселенського патріарха Варфоломія із предстоятелем Російської православної церкви. Сам патріарх Кирило заявив, що на переговорах, цитую, нічого такого, що спричинило б вибух у свідомості, не було. Представник Константинополя заявив, що під час зустрічі Варфоломій повідомив Кирилу про намір надати Томос Україні. Як далі розвиватимуться події, розповість Святослав Хоменко.
Отже, наступний етап у розгляді питання про автокефалію для українського православ'я – це так званий синакс. Синаксом називають зібрання ієрархів Константинопольського патріархату з усього світу – від Кореї до Сполучених Штатів Америки. На такому зібранні, як правило, розглядаються найважливіші питання, які стосуються усього світового православ'я. Наприклад, останній раз цей синакс збирався перед Всеправославним собором 2016 року. Зараз на синаксі, який відкриється завтра, 1 вересня, і триватиме 3 дні, розглядатимуть українське питання і македонське питання. Найближче засідання синоду призначене на середину жовтня, з 9 по 11 жовтня. І до останнього часу скептики могли оперувати твердженнями про те, що там, може, і не нададуть українській церкві автокефалію. Але заява одного з очільників Константинопольського патріархату, митрополита Гальського Еммануїла, сьогодні додала оптимістам приводів для радості. Ви знаєте, що там розкол, який триває понад 25 років. Вселенський патріархат ухвалив рішення використовувати всі шляхи, щоб вирішити питання надання автокефалії Українській православній церкві. Рішення ухвалили в квітні. І ми імплементуємо це рішення. Про це ми повідомили патріарху Кирилу під час його візиту. Російська православна церква, яку очолює патріарх Кирило, взагалі з самого початку була проти надання українському православ'ю Томаса про автокефалію. Тут вважають Україну своєю канонічною територією і єдиною церквою, яка може легітимно існувати на цих землях. Вони вважають Українську православну церкву Московського патріархату. В будь-якому разі зараз очікуємо якихось рішень синаксу, який відкривається, я нагадаю, вже завтра. Чекаємо жовтня, коли буде синод. І дивимося, що буде далі з українським православ'ям сьогодні. Ті, хто очікують від Константинопольського патріархату рішення про Томас, отримали зайвий привід для радості. А зараз коротко про інші події. У Вашингтоні сьогодні прощаються із сенатором Джоном Маккейном. Церемонія відбувається у Капітолії. Джон Маккейн помер минулого тижня у віці 81 року після тривалої боротьби із раком. Політика поховають у суботу. Відомо, що Дональд Трамп не бере участі у жалобних заходах. Дональд Трамп пригрозив, що США можуть вийти зі Світової організації торгівлі, якщо вона не змінить свого ставлення до його країни. На думку Трампа, воно несправедливе. США не порозумілися з ВТО через тарифні війни з Китаєм, ЄС та іншими країнами. ЄС планує скасувати перехід на літній і зимовий час. Це рішення підтримали 80% респондентів онлайн-опитування. Більшість хотіли б жити за літнім часом цілий рік. Щоб скасувати чинне правило, рішення Єврокомісії має спершу затвердити Європарламент, а потім всі країни-члени Євросоюзу. У німецькому місті Хемніц тисячі людей вийшли на протест. Його скликали ультраправі після того, як, ймовірно, мігранти-убійці зарізали місцевого чоловіка. Поліція заарештувала 2 підозрюваних – іракця і сирійця. Це спричинило хвилю насильства проти мігрантів з боку екстремістів. Ситуація у Хемніці напружена. До міста перекинули додаткові сили поліції. Чим можуть обернутися протести у Німеччині? Про це у репортажі Денні Гіл. Це далеко не те, чого прагнула Ангела Меркель. На вулицях міста екстремісти чути нацистські гасла. Вони вигукують «Люгенпресе» – брехлива преса. Це місто роздирають суперечливі почуття між скорботою і обуренням. Вихідними тут смертельно поранили німця ножем у вуличній бійці. Ймовірно, вихідці із Сирії та Іраку. Навіть поліція визнає, що не здатна була впоратися з насильством, яке охопило місто після цього випадку. Воно нажахало Німеччину, а найбільше – мігрантів Хемніца. Абдул розповів, що у неділю його побили. Група з 15 чоловіків спершу нас почала обзивати, а тоді бити. Я втік, але один із нападників мене наздогнав і вдарив кулаком у живіт. Я впав, а він наступив мені на обличчя. Амара розповіла, що закрилася з дітьми вдома і 2 дні не виходила на вулицю, бо боялася. Але і ця жінка налякана. Поїдьте в центр міста і побачите, як воно там жінці, кричить вона. У цьому натовпі лише одна людина, яка заступилася за мігрантів. Розплющ очі, прокинься, кричать її з натовпу. Місцеві політики закликали населення зберігати спокій, але у цьому місті їм не вірять. Ангела Меркель прагнула залишити кризу з мігрантами у минулому.
Але події в Хемніці навряд чи цьому сприятимуть. This is former East Germany, where anti-migrant sentiment. Це місто в колишній східній Німеччині, де антиміграційні і ультраправі настрої сильніші, ніж у решті країни. І тут підтримують ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини». Пані Меркель, доведеться звернути увагу на цю частину Німеччини. Бо те, що ми тут почули, мова, настрої, аргументи, було би немислимим у Німеччині якихось кілька років тому. По п'ятницях ми традиційно розповідаємо про новинки технологій. Польоти на автомобілях, автівки з очима і приватні супутники. Все це у нашій рубриці «Клік». Авто, що літає і над водою, і над землею. Багато років розробляв чемпіон світу з їзди на гідроциклах Френкі Запата. Його творіння Flyboard Air працює на 5 реактивних двигунах і може розганятися до 177 км на годину. Щоправда, політати на ньому поки що можна не довше 6 хвилин. Чи довіряли б ви більше автомобілями з автопілотами, якби на їхніх капотах були ось такі привітні очки? Компанія Jaguar Land Rover хоче завоювати довіру клієнтів завдяки таким наліпкам на своїх машинах. Це може переконати пішоходів, що автопілот їх бачить. Ця китайська ракета-носій доставить на орбіту маленький приватний супутник. Її запустять за 2 місяці із північного заходу країни. Понад 60 китайських компаній виходять на ринок комерційних польотів у космос. І цю ракету розробили інженери, які раніше працювали у державних корпораціях. І це всі новини на сьогодні. Більше цікавих історій ви завжди можете знайти на нашому сайті bbc.ua. Ми ж прощаємося із вами до наступного тижня. Гарних вихідних!